Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Власно кажучи, я не правий стосовно Мар'яни, пише десантник Олексій Петров. Ого, вибачаюся, я чомусь вважав, що ця служка із агресивною завзятістю моськи атакує лише Валерія Залужного, Сергія Шапталу, Михайла Забройського, усі, до речі, герої України та інших генералів, які зустріли повномасштабну війну, очолюючи армію. Ні, ще раз ні. Вона атакує військо. По команді б'є одразу по вищому військовому командуванню, наносить шалені інформаційні удари по такому простому поняттю, як довіра до командира. Зверніть увагу, як все швидко. Від ахахах, який генерал, до майже він зрадник, пролітають лічені місяці, що виходить до поганих і ні на що не здатних. Ну, слуга народу краще знає Залужного, Шаптали, Мойсюка, Тарнавського та інших генералів. Вже додались погані, ні на що не здатні Сирський, Баргалевич, Содоль і так далі. Що ж ви кажете, друзі? Це ж повністю вбиває віру солдат, генералів і майже ставить хрест на усіх питаннях мобілізації. Угу, і я про це ж саме. Причому такими своїми діями це недолуге створіння наносить неабиякий удар по своєму шефу, головному слузі народу, верховному головнокомандуючу ЗСУ Володимиру Зеленському. Виходить, що він дупля не відбиває в цій темі і призначає аби кого. Тобто дарма призначив Сирського, якщо Мар'яна сама через пару місяців розносить в пух і прах його кандидатуру. Тоді питання, хто просував генерала на посаду главкома? Чи це така нова стратегія – міняти головнокомандувачів раз на 3 місяці, тим самим вносячи хаос в процес керування військами? І це лише поодинокі питання, але з часом їх точно буде багато, набагато більше, ніж до хріна. Питання будуть обов'язково, а зараз можна лише спитати про те, що крутиться на язику. Може, проблема не зовсім в армії, не в генералах Залужному, Сирському, Шапталі чи Соделі, може, проблема в вас політичні невігласи, в тих, хто жер горівку в Буковелі за 1.5 місяці до повномасштабного вторгнення, в тих, хто може лише розповідати красиві казки про мільйони дронів, в тих, хто навіть не здатний організувати елементарне, швидке та своєчасне будівництво оборонних споруд на певних клаптиках фронту. Може, все набагато простіше, а? І залиште падлюки в спокій армії усіх генералів, полковників, капітанів, сержантів та солдат. Не можете допомогти, тоді хоча б не заважаєте, намагаючись керувати військом в ручному режимі, знімаючи генералів з посад лише тому, що там у когось сперматоксикоз, тобто так захотілось. А ось звернення ще одних військових, які називають Безуглу зрадницею та шпигункою. Добрий вечір. Ми воєнослужащі Збройних сил України. Я Михаїл Майман, обращаюсь к народним депутатам України. Уважаемые народные депутаты Украины, у кого из вас хватит смелости публично осудить неадекватное поведение вашей коллеги Марьяны Безуглой? Прошу вас прокомментировать следующие эпизоды. Первый эпизод, на каком основании Марьяна Безуглая ездит по боевым военным частям на передовой и прикрывается статусом представителя президента Владимира Александровича Зеленского, выясняет оперативную тактическую информацию и отдает приказы боевым командирам. А теперь у меня питання. Кто надав Мар'яні Безуглій таке право коментувати ситуацію щодо на фронту і давати особисті оціночні судження? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.